Інформація про рудий дим над рівнем азотом у соцмережах почала з'являтися учора орієнтовно о 17-й. Приблизно через годину речник груп ДФ, до якої входить підприємство, Олег Аристархов повідомив, що стався викид нітрозних газів через розгерметизацію трубопроводу в цеху виробництва азотної кислоти. Позаштатна ситуація тривала 40 хвилин, після чого була ліквідована, і рівне азот продовжив роботу у штатному режимі. З людей ніхто не отруївся, згодом директор рівне азоту розповів подробиці. Щоправда, чому сталася розгерметизація, не пояснив. На момент вибросу в зоні. На момент викиду в робочій зоні загазованість була висока. Працював оперативний персонал. Працювали у індивідуальному захисті. І десь в 17:10 в нас вже були, скажімо так, досягнуті позитивні результати. Практично в робочій зоні я особисто там знаходився, я вже ходив без протигазу. Упродовж вечора та ночі якість повітря у Рівному та сусідньому селі Городок, де розташоване підприємство, перевіряв обласний центр контролю та профілактики хвороб. За словами очільника центру Романа Сафонова, усі показники забруднення атмосферного повітря в межах норми. Як результати вчорашні, так і ті, що ми отримали сьогодні вночі та на ранок, говорять про те, що рівняни і мешканці сіл, які прилегли до території заводу, можуть бути спокійними. Всі в межах норми і в кілька разів нижче за максимально допустимі гранічні концентрації. У Рівненській міській лікарні у зв'язку з аварією на рівне азоті підготували додаткових 25 ліжок. Тім, як повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Віктор Ісків, до лікарні з приводу отруєння викидами ніхто не звертався. Не було звернень і до обласної лікарні. Вчора ми знали за цю катастрофу, там та, що сталося, і підготувалися приймати хворих, і масово підготовилися, щоб їх, не дай Боже. Але на сьогоднішній день хворі не поступали, нема пацієнтів жодного, хоча ми були готові. Не було пацієнтів, постраждалих немає. У поліції розпочали кримінальне провадження у зв'язку з порушенням правил безпеки на вибухонебезпечному підприємстві. Є особи, які відповідальні, витребуються документи в матеріалах в рамках кримінального провадження, буде під час проведення перевірки буде видно, чиї обов'язки, хто допустив порушення. І, скажімо, на даний час цей злочин не тяжкий, так як, слава Богу, він не призвів до загибелі людей. Станція статті передбачає до, якщо не помиляюсь, 3 років позбавлення волі, обмеження волі. Сьогодні на засіданні уряду міністр внутрішніх справ Денис Монастирський назвав попередні причини аварії на рівне азоті. Якщо ми говоримо про попередні причини, то саме підприємство функціонує з 69-го року. За попередню інформацію, капітальний ремонт із заміною трубопровідів не відбувався останні десятиліття. Тому попередні причини можуть бути невідповідність матеріалу трубопроводу заявленим характеристикам виробника, а також корозія ділянки трубопроводу. Остаточний вивід зробить спеціальна комісія, яка зараз працює на території підприємства. У зв'язку з аварією на рівне азоті сьогодні відбулося засідання міської комісії ТЕП ІНС. Вирішили позапланово перевірити підприємства рівне азот, рівне холод та інші потенційно небезпечні. Катерина Сірук, новини на Суспільному.